За минулу добу відбулося 140 бойових зіткнень. Росіяни завдали 7 ракетних ударів, але всі деталі про перебіг воєнних дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Отже, пане Андрію, вітаю. Яка ситуація зараз на фронті? Доброго ранку, Петре. Героям слава. На Харківському напрямку російські окупанти продовжують наступальні дії. Загалом відбулось 4 бойових зіткнення. Бої точились, зокрема, в районах населених пунктів Вовчанськ та Липці. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 12 атак ворога в районах Синьківки, Степової Новоселівки, Піщано-Харківської області, Андріївки, Стельмахівки, Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 11 атак противника в районах населених пунктів Копанки Харківської області, Невське, Макіївка, Луганської області, Терни, Торське, Донецької області. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 9 атак в районах Спірного, Роздолівки та Виїмки Донецької області. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 7 спроб противника прорвати оборону українських військ в районі Часового Яру Донецької області. На Турецькому напрямку противник здійснив 27 безуспішних атак в районах населених пунктів Залізне, Північне, Нью-Йорк, Турецьк та Дружба. На Покровському напрямку українські воїни відбили 32 атаки в районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Прогрес, Новоселівка Перша, Карлівка, Уманське, Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районі населених пунктів Красногорівка, Парасковіївка та Костянтинівка, де російські окупанти 21 раз намагались прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку російські загарбники здійснили 4 безуспішних штурми позицій Сил оборони України в районі Костянтинівки Донецької області. На Оріхівському напрямку відбулось 2 бойових зіткнення в районі Малої Токмачки Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагаються витіснити підрозділи Сил оборони України із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили 11 безуспішних атак на позиції Сил оборони України на цьому напрямку. Протягом доби відбулось 140 бойових зіткнень. Загалом російські терористи завдали по території України 7 ракетних ударів із застосуванням 9 ракет. 48 авіаційних ударів, зокрема, застосувавши 77 керованих авіаційних бомб, здійснили майже 4300 обстрілів, в тому числі 109 із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Та здійснили понад 1300 атак дронами камікадзе різних типів. Петре. Пане Андрію, а що відомо вам про втрати російських окупантів і про роботу наших воїнів за цю добу? Петре, за добу, що минула, Збройні сили України уразили 2 артилерійські засоби, 1 засіб протиповітряної оборони, 1 радіолокаційну станцію, 3 склади боєприпасів, 5 районів зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 1170 російських загарбників, 24 танки, 21 бойову броньовану машину, 60 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 3 засоби протиповітряної оборони, літак, 50 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5 ракет, 46 автомобілів та 11 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні! В нього на броніку патчі з кобзарем у мілітарному стилі, та і сам він теска пророка, тож і псевдо обрав відповідне. Звати мене Тарас, і відповідно, без великої фантазії, позивний Шевченко. Колись 39-річний тернополянин оздоблював будинки, але торік мобілізували. Уперше понюхати пороху довелося на Донбасі. Бахмут, Іванівське, Часів Яр, то все, ну, для нас, можна сказати, рідні краї, там провели дуже багато часу. От на нуліка зараз погода. Ділюся. Привіт. Це відео з Донеччини побратима Тараса по 57-му стрілецькому батальйону, вояка на псевдоробота. На холодні окопи та запеклі бої буковинець, не замислюючись, проміняв пристойну роботу за кордоном. Я з далекобійником працював, їздив по всій Європі, і на момент, коли вилучалося повномасштабне вторгнення, знаходився за кордоном. Ну, довго не міг, 3 дні не вистачило цього подивитися і сказав, що все. Ну, ми найняли буса, виїхали звідти, щоб добратися, бо тут проблема добратися сюди, на Україну. Всі тільки звідси їхали, туди мало хто їхав. 30 березня, 0, Бахмут, Рим, Петрушки. Слава Україні! Героям слава. І ми трошки ріємося.
Не шкодуєте? В жодному разі. Найскладніше на війні – це втрачати своїх побратимів. Все решта там комфорт, удобство, ще щось, не знаю, винагорода, це все вторичне. Нині вони боронять запорізький напрямок. Кажуть, росіяни, наче навіжені, намагаються захопити Роботине, а точніше те, що від нього лишилось, та марно. І вони там якісь більше нарвані, бачили оці ролики, де вони там залітають на мотоциклах. Я не знаю, що там має бути в голові. Так вони лізуть, їх закидають двойками, тройками, ховаються. Можуть там сидіти по два тижні без нічого. Фронтовики кажуть, багато хто з цивільних наче вже й забув про війну. Збори на допомогу армії закриваються не так активно, як раніше. На полі бою це зразу видно. Тобто десь не зібрали на якийсь дрон чи не надали. Все, його немає, він не прийшов, група заходила, попала. І, звісно, неабиякий подразник для оборонців – ганебний тренд ухилянт. Не варто насміхатися з цього, робити з цього мем і тішитися, що мені вдалося ухилитися, перетворювати тим часом діючих військовослужбовців в таких людей, які там не змогли, не сховалися. Це відео 40-річний буковинець Робота зафільмував в одному з прифронтових розтрощених сіл на Запоріжжі. На згадку, що несе із собою так званий «русський мір». Це для тих, хто думає, що прийдуть освободітелі. Що буває, коли вони приходять. Не хочеться, щоб наш тил весь повністю відчув весь цей жах. Дуже не хочеться. Того ми тут. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. З нами сенатор, офіцер 148-ї окремої артилерійської бригади десантно-штурмових військ. Пане сенаторе, вітаю. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. З Днем Конституції, до речі. Сьогодні є відчуття такої урочистості, бодай мінімальної, День Конституції? Ну, трішки, зовсім трішки, тому що, ну, звик вже до цієї, так би мовити, ситуації, яка відбувається, за скільки часу, не перший день. Так, я зразу нашим глядачам нагадаю, що у нас є QR-код, за яким можна підтримати 148-му окрему артилерійську бригаду, у них теж є потреби, ми збираємо на реби, і поки ми будемо з паном сенатором говорити, сенатор – це позивний, хоча, хто знає, може, це пророчий позивний, і пізніше ми вас побачимо в якомусь статусі сенатора, але для початку, яка ситуація на вашому відтинку фронту, це Донеччина, наскільки я розумію, станом на цей момент? Ситуація на фронті наступна. Ворог продовжує наступальні дії вже тривалий час, я вже не знаю, скільки часу конкретно проводяться активні бойові дії, тому що активність просто страшенна. Ворог проводить свої накати по кілька разів на день з залученням великої кількості особового складу, техніки та мототранспорту. Наші хлопці стоять впевнено, але оці м'ясні штурми потроху і дають свій результат, тому що просто тримати ділянку території, яка просто знищена під ноль, ну, надскладно. За даними Генштабу, от Курахівський напрямок, один з тих, де ви зараз стоїте, він якраз один з найскладніших на лінії фронту. Росіяни намагаються Красногорівку і Парасковіївку захопити. Чи бачите ви ризик оточення цих населених пунктів? Дивіться, ризик оточення є вугледарського угрупування. Якщо ворог доб'ється тактичних успіхів в напрямку Григорівка-Максиміліянівка, а з Красногорівки більш доцільно йому наступати на селі до, виходить. Оскільки ви зараз... максимально для того, щоб цього не допустити, і робимо це успішно. Пане сенаторе, оскільки ви з артилерійської бригади, то не можу не поцікавитися, чи відчуваєте ви оце початок надходження більшої кількості артилерійських снарядів на лінію фронту, наприклад, з цієї чеської ініціативи, про яку заявили днями? Дивіться, що можу сказати, якщо порівнювати ситуацію, яка була наприкінці зими, на початку весни, і ситуацію зараз, ситуація кардинально змінилася в кращу сторону, чеська ініціатива працює. Прекрасно. Повертаємося до нашого QR-коду, який я оголосив на початку розмови, це збір на реп. Будь ласка. Ранкова кава, чи кому ранковий круасан, його ціна цілком може стати доречною на цьому Курахівському і Покровському напрямках, де 148-ма бригада зараз воює. Не пошкодуйте, не стримуйте себе,
допомогти хлопцям. На що збираємо, пане сенаторе? Збираємо на реп купольного типу для наших автомобілів. Можу навести приклад. Вчора, точніше сьогодні вночі була заміна моїх хлопців-пілотів. І реп врятував їхнє життя. Був удар ворожої FPV. FPV заглушив, наш реп заглушив йому телеметрію. І він просто впав за кілька десятків метрів від нашого транспорту. Тому хлопці всі живі, все добре. Тобто РЕП, я б хотів би, щоб ви трошки описали, як це працює. FPV просто не долітає, падає, чи він летить десь в сторону і може випадково врізатися в щось інше поруч, яке без РЕБу? По дію РЕБу. Якщо РЕП дійсно хороший, виходить, робота FPV заключається в тому, що є телеметрія, зв'язок через пульт і відеозв'язок. І от при підльоті ворожого FPV-дрона, аналогічна ситуація і у нас, під дією РЕБу це все заглушується, і дрон починає вести себе взагалі не так, як ним керують. І не влучає по автотранспорту і живій силі наших військ. Ну, а ми ж збираємо зараз силами наших глядачів, які зараз в процесі долучання на хороший РЕБ. Це ж хороший РЕБ? Звісно, на хороший РЕБ. У вас уже є досвід використання таких? Є. Тобто оце, що ви розказуєте, оцей випадок, який трапився сьогодні вночі і врятував життя хлопців, то це на аналогічну модель ми збираємо, так? Саме так. Це якесь українське виробництво чи іноземне? Українське. Зрозуміло. Дякую дуже, пане сенаторе. Я сподіваюся, що ви долучитеся, наші глядачі, до цього безперечно потрібного і, я навіть хочу вжити це слово, благородного процесу, тому що рятувати життя наших захисників – це, як мінімум, наш обов'язок, згідно з Конституцією, а сьогодні День Конституції, як максимум – це благородно. Донеччина, район Новомихайлівки, поле усіяне вирвами і спаленою технікою. Кілька секунд і російського металобрухту на українській землі стає ще більше. Постріл! Адреналін він допомагає так працювати надалі. Він так нас два роки вже допомагає нам працювати, якщо чесно. Такі атаки ці десантники, артилеристи 79-ї Таврійської бригади відбивають уже більше року. Їхня ділянка фронту, без перебільшень, одна з найтяжчих. Большое количество штурмов, которые не прекращаются постоянно. То есть просто всегда идут. Типа. Единственное, что прекращается, уменьшение, то есть может быть, допустим, не 10-15, а 5 за день, але постоянно не прекращаются. Бехи, танки были. Втративши на цьому відрізку фронту більше 400 техніки, тисячі солдатів росіяни все одно лізуть. Бо прорвавши оборону, вони зможуть оточити Вугледар і просунутися до Курахового. Їх улюблений час – це 6 ранку. Вони починають тоді вже більш агресивно працювати. Як СЗО працювало, КАБи працювали. Так, неожиданно. Самоліти залітали. Від ранку у роботі і самі артилеристи. По ворогу вже встигли випустити з десяток снарядів. Палять росіян натовським калібром. Цілять з британської гармати. Постріл! Відчувається, що їх стало більше набагато. Штурми частіше. Зранку до вечора буває. Вам же ж доводиться теж зупинити. Нам до бою. Постріл! Пішов. Я оцей пушкою я попав в люк тігру. Це БМП, типа сусідська. Потім що ми ще палили? Мотолиги прямим попадали. Хоча ще рік тому ці захисники були мінометниками. Вчитись працювати на гарматі довелося швидко. А так ні, я не воєнний чоловік. Олексій – типовий офісний працівник. Тут він має справу з цифрами при коригуванні вогню. А у цивільному житті у банку підраховував дебет з кредитом. На 25 лютого мав співбесіду на нову роботу. Але росіяни змусили Олексія змінити білий комірець на військовий однострій. Зразу в мене така мисля з'явилася,
Та треба йти. Ну, підготуватись до цього морально неможливо. Так як в мене немає ні строкової служби, та взагалі автомат бачив тут по телевізору, може в комп'ютерних іграх. Олександр теж до військової справи жодного стосунку ніколи не мав. Але сидіти і спостерігати, як рідний Миколаїв знищує російська навала, чоловік не зміг. Ну, дивіться, ви могли б почекати, поки вам повістка прийде. А, там було непонятно, чого чекати. Ніхто ж не знав, як це закінчиться, ні начать заходити в город і чого там чекати. А можна дочекатися, поки прилетить. Єдиний в розрахунку, хто хоч мав якийсь досвід у війську – командир Баркас. Я служив срочку у місті Севастополі ще у 2010 році в військово-морських силах. Вони йшли в невідомість, але бажання швидше викурити з рідної землі росіян допомогло опанувати страх, швидко освоїти різне озброєння і майже 2 роки протистояти у нерівних силах ворогу на одній з найскладніших ділянок. Олексій за цей час навіть встиг одружитися. Я, як чесна людина, дождався планового відпуску. Поїхав, сказав, коротше, в мене просто знайомі в ЗАГСі. То я, звісно, замогрич, все, йдемо, кажу, треба розписатися, я не хочу ждати. Тепер тут, на Донеччині, Олексій виборює майбутнє і для своєї нової родини. Хоча бійці не приховують, 2 роки інтенсивних боїв виснажують. Хочеться додому, але поки заміни нема, вони і далі продовжують тримати оборону і знищувати ворога. Постріл! Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти СІТВ, єдині новини. Зараз перенесемося на Харківщину. Вовчанськ, там воює 57-ма окрема мотопіхотна бригада імені кошового отамана Костя Гордієнка. І з нами на зв'язку боєць з позивним «Історик». Вітаю! Бажаю здоров'я! У нас зразу, я для глядачів кажу, QR-код. Номер картки збираємо на ремонт автівки для 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Дуже треба. Це фактично авто, це розхідний матеріал, який постійно треба ремонтувати. І поки ми будемо спілкуватися, будь ласка, допоможіть зібрати необхідну суму. А поки що, яка ситуація у Вовчанську за цю ніч? Наскільки було гучно? В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія з метою досягнення тактичного успіху продовжує наступальні дії. Зокрема, безуспішні спроби прориву лінії оборони в місті Вовчанськ та його околицях, масове застосування ствольної та реактивної артилерії, авіації, розвідувальних та ударних дронів. Завдяки злагодженій роботі Сил оборони України, зокрема 57-ї бригади, попри активність російських окупаційних військ, ми міцно втримуємо оборону та ламаємо плани ворожого військового командування. Пане історику, відомо, що на агрегатному заводі у Вовчанську заблокована група росіян. Їх кілька разів ворожі сили намагалися відбити безуспішно. Яка там зараз ситуація довкола цього агрегатного заводу і чи не планують вони здаватися? Оскільки навколо даного об'єкту тривають активні зіткнення, наразі ми не можемо коментувати перебіг бойових дій. Але плани ворога щодо самого міста Вовчанськ – це перетворення нашого міста на руїни на кшталт Бахмута та Авдіївки. Тобто ворог продовжує застосовувати тактику випаленої землі, застосовуючи постійні артилерійські та авіаудари. Сили оборони України, провівши ряд успішних контрнаступальних дій, наразі впевнено утримують контроль над самим містом, а також вогневий контроль над рядом важливих логістичних шляхів російської окупаційної армії. Відповідно, наші дії змусили ворога відмовитись від використання важкої бронетехніки. Натомість ми спостерігаємо, як ворог задля забезпечення власних підрозділів використовує легку автомобільну техніку, переважно радянського зразку, яку, до речі, майстерно вражають наші оператори дронів. В самому місті Вовчанськ ворог тактику також особливо не змінив. Це піхотні м'ясні штурми, часто це групи, які через брак досвіду та втрату комунікації між собою є слабо координовані, і такі ворожі недоліки Сили оборони України, зокрема 57-ма бригада, використовує та знищує ворога ще на підступах до лінії бойового зіткнення. Майже 10 тисяч ми зібрали зараз, поки слухали вашу інформацію про цю ситуацію в Вовчанську. Хотів поцікавитися, пане історик, бо я так сказав, вони ні на ремонт автівки, ну, у вас же ж не одна автівка, і вони постійно вимагають якогось ремонту. Скільки саме машин треба відремонтувати зараз в першу чергу?
Останнім часом під час виконання бойових завдань у місті Вовчанськ у 2-му стрілецькому батальйоні 57-ї окремої мотопіхотної бригади через активні удари ворожої авіації та дронів сильно пошкоджені та потребують ремонту автомобілі, які використовуються для підвезення особового складу та боєкомплекту до лінії бойового зіткнення. На жаль, деякі з них після проведення діагностики ремонту взагалі не підлягають, тому в нас виникає нагальна потреба не лише в ремонті, а й в придбанні нових автомобілів. Для військовослужбовців у Вовчанську авто – це один з важливих факторів успішного виконання бойових завдань і, що найважливіше, збереження їхнього життя та здоров'я. Тому сьогодні підтримка наших військовослужбовців – це спільна робота та наближення перемоги. 28 червня Україна відзначає День Конституції. Це основний закон, який лежить в фундаменті існування нашої держави, та який також сьогодні захищають на полі бою Сили оборони України саме задля того, щоб громадяни України мали права та обов'язки української Конституції, а не російської. Про це завжди варто пам'ятати, докладати всіх зусиль задля нашої перемоги над російським ворогом. Швидкі, маневрені та універсальні. Ці баги зроблені із радянських «Жигулі». Вони вже показали свою ефективність на фронті, розповідають волонтери. На цей раз передають 27 одиниць. І вперше 5 із них у новій модифікації 4х4. Вони більш прохідні, отже ними можна користуватися і в дощ, і в сніг. Ми повністю переробили шасі на більш прохідну частину і таку резину поставили, щоб вона могла гребти гарно болото. Також під капотом ми маємо двигун Ниви. Один багі обходиться від 80 до 140 тисяч гривень. Загалом волонтери передали силам оборони Півдня близько 150 машин. Утім, і цього замало, кажуть військові, адже багі потрібні для підвозу боєприпасів, евакуації поранених та ураження противника. В кожному взводі, взагалі потрібно, щоб була як мінімум одна. В кожному взводі. В роті три. Це так, цей мінімум, який должен бути. Ці машини розширяють тактичні рішення для виконання завдань. Перш за все для піхоти, яка у нас дуже-дуже багато. І ці машини їм дуже допомагають. Окрім багі, волонтери передали військовим і пікапи та мобільну лазню. Кошти збирали самотужки. Допомогли одеські підприємці. Передаємо майже 30 одиниць багі, передаємо 8 пікапів і відремонтовану військову техніку. Максимально для перемоги, для наших хлопців матеріально-технічне забезпечення, яке ми можемо своїми силами і силами наших друзів максимально допомогти хлопцям для нашої спільної перемоги. Не без допомоги благодійників на базі ремонтно-відновлювального полку військові привели до ладу і трофейну техніку, здобуту на Херсонщині, Миколаївщині та в Запорізькій області. І ця робота триває, кажуть в оперативному командуванні «Південь». Загалом ця військова частина вже встигла відновити 125 одиниць трофейної техніки. Зараз ми представляємо 4 одиниці трофейних машин, і у нас ми готуємо ще порядка 10 одиниць для передачі. Відновлюються силові установки, артилерійські системи управління вогнем. Триває процес, тому що вони були пошкоджені під час ведення боїв, і там досить тривалий процес їх відновлення. Окрім бронетанкової техніки, відновлюють і власну застарілу. Адже на фронті наразі потрібно усе. Волонтерську ж допомогу вже передали туди, де на неї найбільше чекають, а саме на східний напрямок. Олександра Ченкова, Євген Рибенько, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Харківщина на зв'язку, а конкретно Юрій Федоренко, командир батальйону ударних БПЛА «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, вітаю. Слава Україні. Героям слава і з Днем Конституції вас, до речі. Принагідно вітаю вас, вітаю українську націю. Пане Юрію, на Харківщині яка ситуація? Росіяни якось змінюють свою тактику, бо за даними Генштабу, вони там, на щастя, буксують останні тижні? Я скажу так, що Збройні Сили України, Сили оборони загалом утворили передумову для того, щоб окупант почав пробуксувати. Читаючи інформаційні ресурси різні, зазвичай це телеграм-канали, приходить така інформація, що буцімто противник відступає з Вовчанська, а також з Глибокого. Мені знайомі телефонують, кажуть, слухай, а це правда чи ні? Ви ж там воюєте? Я кажу, друзі,
та противник рік, як вже нікуди не відступає і не залишає свої позиції. Коли противник здається в полон, переважна кількість випадків, це коли сили оборони утворили передумову, взяли в оточення, і в противника немає іншого вибору, бо він точно розуміє, що загине. Тоді вони здаються в полон. Коли противник покидає нашу землю, коли сили оборони вибивають його з позиції, кожне вибиття противника з позиції – це зустрічний бій. Після того, як противника вибили, необхідно закріпитися. Противник проводить ударно-штурмові дії, намагається поновити свій стан та положення, тобто вибити нас з тих позицій, які вдалося деокупувати. Після стабілізації ситуації – це знову підготовка до вибиття противника. Тобто, коли ми кажемо, ситуація стабілізована, перехоплюємо тактичні ініціативи, з одного боку, це сухі слова, а з іншого боку, треба усвідомити, що це надзвичайно наполеглива робота сил оборони і вдень, і вночі, щоб противнику не давати можливості зайвий раз піднімати голову. Незважаючи на шалені втрати, противник заводить нові резерви, противник поповнює свої втрати, противник поповнює втрати артилерії, намагається насичувати вогневими засобами боєприпасами. Не вдається йому застосовувати інтенсивну легкоброньовану техніку, бо сили оборони все спалюють. Противник перемикається і починає застосовувати високоманеврену, баги, двоколісні мотоцикли, багато чого іншого. Тобто, коли ми кажемо, ситуація стабілізована і сили оборони перехоплюють тактичні ініціативи, треба розуміти, що це надзвичайно жваві бойові дії, які потребують ресурсу і додаткових засобів БПЛА, зокрема, це наша специфіка застосування на полі бою їх, да, і наш профіль. Як розвідування, так і ударне. Бо в обороні ми витрачаємо одну кількість, коли ми проводимо активні дії, зокрема, вибиваємо ворога з зайнятих позицій, нам треба витрачати в рази більше. Тому принагідно, щиро дякуємо, підтримувати сили оборони. Просимо вас підтримувати сили оборони, зокрема, батальйон «Ахілець», своїми донатами. Кожна гривня, вона є важлива. Зараз на екранах ви бачите збір на тепловізійні камери саме до FPV-дронів. Для того, щоб збільшити інтенсивність застосування нічних FPV-дронів, а відповідно знищення противника в нічний час. Бо противник розуміє, що цих засобів сил оборони не так багато, як денних, і основні свої переміщення він намагається здійснювати в нічний час. Але, за рахунок вас, друзі, цих засобів з кожним днем стає все більше, а ворога на полі бою менше. Я від себе теж долучаюся до закликів пана Юрія. Будь ласка, номер картки є, QR-код є. Це все дуже легко зараз робиться, і справді це менше хвилини, а загальна сума допоможе вичавлювати росіян з нашої території і, що дуже важливо, збереже життя наших бійців. Пане Юрію, я хотів ще поцікавитися, після того, як партнери західні дозволили нарешті бити по території Російської Федерації своєю зброєю, чи змінилася якось тактика росіян і чи помічаєте ви наслідки цього дозволу? Звісно, після дозволу на застосування зброї противник вимушений маневрувати, не може він підтягувати так близько до лінії державного кордону. Необхідний йому резерв та ресурс, і раніше вони себе почували відносно безпеці біля лінії державного кордону. Зараз такої можливості немає, тому що противник розуміє, ми його бачимо, і він буде атакований, зокрема, високоточною зброєю. Плюс додатково ефективно почали горіти засоби радіоелектронної боротьби противника протиповітряної боротьби. Це є дуже важливо, бо чим менше засобів РЕБ противника і засобів ППО, тим більше спроможності у нас залітати далі на територію Російської Федерації і більш ретельно з'ясовувати, де знаходяться їхні військові сполучення, бази, об'єкти, легкоброньована, броньована техніка. Тож так чи інакше, противник став маневрувати набагато інтенсивніше, і це значить про те, що логістика противника стала складнішою. Єдине, що дуже важливо, я знаю, що над цим наполегливо працюють українські дипломати на всіх рівнях, щоб наші міжнародні партнери дали можливість застосовувати високоточну зброю глибше в Російську Федерацію, їхній оперативний простір. Зараз є певна вісна, називати її не буду. Нам дуже важливо бити центри прийняття рішень, склади з боєприпасами, аеродроми, з яких запускають кінжали, що руйнують нашу інфраструктуру, що вбивають українців. Нам дуже важливо бити ворога на його території, боротися з причиною, бо на території України ми вже боремося з наслідками. І я певний, що нашим дипломатам так чи інакше, дай Боже, в короткостроковій перспективі вдасться досягти цих рішень. Ну, а для того, щоб це було ще ефективніше, і це можна було робити вночі, і є збір, який зараз ми підтримуємо, номер картки і QR-код на екрані.
Так що поки у мене є ще одне питання до пана Юрія, а ви можете долучатися. Я знаю, що напередодні в Дніпрі була відкрита зустріч батальйону «Ахілес» з усіма охочими, зацікавленими в вашій роботі, і це така форма рекрутингу. Є зацікавлені? Тобто багато людей прийшло на цю зустріч? Місто Дніпро, ви неймовірні. Так, напевно, не зустрічали в жодному іншому місті. Надзвичайно крута організація заходу. Принагідно дякуємо і мерії, і відповідно організаціям молодіжним, зокрема, які допомогли в організації цього заходу. Величезний інтерес, тобто була певна кількість місць, які можна було зареєструватися, зайняти. Всі місця були зайняті, навіть частина місць, які не планувалися, тому що захід відбувався в такому місці, де інтенсивно, жваво проходили люди, так, користуючись транспортною розв'язкою, скажімо так. Інтерес був надзвичайно високий. Ключові запитання – перевага рекрутингу, перевага служби в батальйоні «Ахілес», 92-й штурмовій бригаді, які в нас перспективи, чим ми працюємо, чи є належний рівень забезпечення і багато чого іншого, що цікавить людей, які є військовозобов'язані. Після цього заходу вже на поточний момент заповнено 15 заявок на вступ підрозділу, іде інтенсивне опрацювання. Я зазвичай розумію, що коли захід такий статистично відбувся, орієнтовно з там 200-300 людей, які відвідали на захід, десь відсотків 10 точно заповнять анкету, 5% буде гарантовано проходити в подальшому службу в підрозділі. Така статистика на поточний момент. Дякую, пане Юрію, і дякую усім, хто долучився до нашого збору. QR-код нехай ще повисить, номер картки також є, охоче доєднатися. Трошки пізніше, можливо, знайдете час і виконаєте ці нехитрі дії, щоб зібрати необхідну суму грошей, яка потрібна на прилади нічного бачення, для того, щоб безпілотники могли літати і вночі також.